Африканська чума свиней дійшла до Запоріжжя. Інфекцію виявили на одному із приватних подвір'їв. Власник садиби скуповував і забивав свиней для продажу. Коли одна із тварин несподівано загинула, чоловік звернувся до ветеринарів. Ті встановили діагноз – африканська чума. Зараз виявляють осередок зараження. Ветеринари обходитимуть сусідні двори, аби виявити і вилучити інших хворих свиней. В районі міська влада встановила 3-кілометрову карантинну зону.